Нові світлофори мають зворотній відлік часу – таймер, що сприяє кращому реагуванню та безпечнішому руху як водіїв, так і пішоходів. Їх встановлять на найнебезпечніших перехрестях міста Хмельницького. В першу чергу міняють світлофори на основних магістралях, там, де у нас найбільше відбувається дорожньо-транспортних пригод. Ми вже замінили всі світлофори по вулиці Кам'янецькій, на проспекті Міра, Міру закінчуємо. Тепер переходимо на вулицю Свободи, ну і так і будемо продовжувати далі по місту. У порівнянні переваги стають очевидними. На цьому перехресті можна яскраво побачити приклад світлофорного об'єкту старого зразка. У світлу пору доби дуже важко розрізнити кольори світлофора, а також у світлу пору доби кольори зелений та червоний майже непомітні. А на цьому перехресті вже встановлено сучасний світлодіодний світлофор. Саме на цьому перехресті можна яскраво показати світлофорний об'єкт, який він має бути. Перш за все, це пішохідна огорожа, яка формує натовп людей та допомагає їм групами переходити проїжджу частину. Це світлодіодні підсвітки, які можна побачити легко як в темну пору доби, так і в світлу пору доби. Також допомагає пішоходам звуковий сигнал, який ще раз їх інформує про те, що можна переходити дорогу чи не можна переходити дорогу. Для водіїв особливо добре, коли світлофорні об'єкти мають відлік часу, що допомагає їм побачити, коли все ж таки сигнал буде перемикатись на інший сигнал світлофору. Окрім оновлення старих світлофорів, нові з'являться на найнебезпечніших перехрестях обласного центру. Найближчим часом ми почнемо будувати світлофор, два світлофори, один на перехресті Кам'янецької і Глушенкова, в Ружичний, таке небезпечне дуже перехрестя, і ще один на проспекті Миру в районі гімназії номер 2. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.